Якщо для Макарова на Київщині пекло боїв вже минуло, будемо сподіватися, що назавжди, то зараз до нашого ефіру долучається Вадим Лях, міський голова Слов'янська, де пекло якраз наближається. Пане Вадиме, вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Місто обстрілюють росіяни, це зараз стратегічна ціль для них на рівні з Бахмутом. Яка оперативна ситуація на тепер? Ну так, дійсно, вже 20 діб місто постійно обстрілюють. Обстрілюються ЦЗВ касетними зарядами. На жаль, вони дуже небезпечні для мирних мешканців, тому що над головою вибухи і потім осколки. І, на жаль, кожного разу поранені або загиблі. На сьогоднішній день вже 19 загиблих і 81 поранений за початку агресії. Ну, а обстановка тяжка, тому що, я вже сказав, і місце обстрілюють, і руйнується критична інфраструктура, те, що додає проблем. Ну, якщо про руйнування говорити, то які їхні обсяги? Тобто, що зруйновано, ну, якщо можна, звісно, скажіть. Ну, вже більше 500 будинків, і там різної складності постраждали по-різному, але вже за 500. Ну, і є школи, садочки, є критична інфраструктура, тобто підстанції. Ну, особливо тяжко без води, централізованої подачі води в місті вже немає 2 місяці. Зараз здійснюємо підвіз населення і працюють скважини. Ну і з електрикою теж проблеми. Десь 10-15% населення її сьогодні немає або періодично немає, тому що після обстрілів потрібно її відновлювати. Це дуже тяжко робити, особливо коли приходиться виїжджати за місто бригадам, які здійснюють ремонт цих ліній. Тому така от обстановка зараз. І завжди закликаю мешканців евакуюватись з міста, тому що це вже небезпечно тут знаходитися. Ну, але наскільки ми знаємо по інших містах, які опинялися в подібній ситуації, то не все населення евакуюється, і ви, як очільник, маєте дбати і про тих людей насамперед, які залишаються. І от дивіться, ну, ще не на носі, але вже скоро, якщо в плані підготовки говорити, опалювальний сезон. Яким чином, я не знаю, місто зможе це здійснити цього року? Ну, в цьому році класичного опалювального сезону, і до якого ми звикли, не буде, тому що, ну, перш за все, немає вже декілька місяців газу, і населення прийшло до, щоб приготувати їжу, використовує електроприлади. Але без газу ми зрозуміємо, що не зможемо опалювати домівки, і багатоповерхівки, і приватний сектор. Тому зараз вже не одна нарада з очільником області Павлом Кириленком пройшла, також був залучений і уряд до цих нарад, тому що розуміємо, що це так, ну, сама Донецька область не впорається з цим процесом. Розуміємо також, що складнощі додає ще те, що електрика, яка поставляється на Донецьку область, її теж, ну, потужності такі невеликі, якщо зрівнювати з довоєнним часом. І розуміємо, що якщо до тих приладів, які зараз вже використовує населення для приготування їжі, ще додати опалювальні пристрої, це може призвести до того, що вона зовсім ляже. Тому зараз різні там варіанти розглядаються, але ж зрозуміло, що так, потрібні котли з твердопаливним топаливом, потрібні і електроприбори, які зараз займаємося цим. Тому, незважаючи на те, що зараз там 30 градусів спека, але все ж таки готуємось до опалювального сезону, тому що він буде дуже тяжким, а особливо для тих мешканців, які зараз проживають в багатоповерхівках. Там вам зовсім буде неможливо знаходитись, тому що є проблема із каналізацією, як я вже казав, з водою. Якщо буде мінусова температура, навіть підвіз її буде дуже такий складний. Тому зараз інформуємо населення з приводу цієї ситуації. Ну і вирішуємо питання, як його все ж таки провести. Ну і насправді так, проблема велика, тому що ані опалення центрального, звісно, ані електрики, якою теж можна обігріватися, може і не бути. І відтак, в мене тоді запитання, а яким чином зараз влада організовує евакуацію з міста, як можна виїхати?
Можна виїхати зараз безпечно в напрямку Дніпра. Кожного дня у нас йдуть автобуси. Один напрямок – це до Покровська, а далі ЖД-транспортом до Львівської області. В цьому напрямку їдуть мешканці, які вирішили самостійно розміщуватись в безпечному місті. А другий варіант – це автобусами веземо людей до Житомирської області, до міста Коростень, де з розміщенням вже і з харчуванням розміщують наших мешканців. Це новий напрямок. До цього виїжджали, дякую Рівненській області, яка приймала наших мешканців протягом 2 місяців. Зараз відкриваємо новий напрямок. Абсолютно природно постає питання. Просто у нас щойно був сюжет, матеріал, в якому героїня не залишала родину і знаходилася у місті, де фактично йшли бойові дії через те, що її мама була лежача. І от чи є у вас дані про кількість людей з неспроможностями, ну скажімо так, з інвалідністю, з обмеженими фізичними можливостями, чи людей, яким за станом здоров'я важко пересуватися? Що з ними буде? Яка в них можливість покинути місто? І як, якщо є організована підтримка? Є. Буквально декілька діб тому евакуювали до 20 осіб з маломобільних, ми як ми називаємо. Цей процес йде з початку бойових дій. Вони спецпотягом, вагоном з Покровська виїжджають і далі по призначенню, по тому діагнозу, який їм ставлять лікарі, розміщуються в тих лікарнях, ну, по своїм там... Де вони зможуть йому оказати першу допомогу. І цей процес іде, і ми розуміємо, скільки людей. Але, на жаль, і серед цієї групи не всі бажають виїжджати, на жаль. Тобто є такі випадки, коли вже записуємо через гарячу лінію, і вже приїжджають і лікарі, щоб цю людину там в скору помощь взяти, підвезти до автобусу, потім на вокзал, і вони відмовляються, на жаль. Такі випадки теж є. Але працюємо в цьому напрямку і розуміємо, що це категорія, яка перш за все потрібно з ній працювати, щоб її вивести в безпечне місце. Так, звісно. Пане Вадиме, я вам дуже дякую. І дякую, зокрема, і за розмову, і за те, що ви зараз сказали. Це дуже важлива інформація. Сподіваюся, що дехто з людей, котрі, можливо, зараз це чули, змінять своє, приймуть рішення, якраз спираючись на те, що ви зараз повідомили. Це дуже важливо. Дякую вам, пане Вадиме. Це Вадим Лях, міський голова Слов'янська, у нас на зв'язку. На все добре.